Библии в Откровении 1 главе, 8 стихе написано, если Альфа, Омега, начало и конец, говорит Господь, который есть и был, и грядет, и Вседержитель. Я бы хотела спеть песню, которая называется «Приди» на украинской мове. Я думаю, поймут. Слова простые, поэтому, думаю, будет понятно. Если будет небольшой русский акцент, извините, кто с Украины. Вот он незабаром приходжу, за мною заплата моя, щоб кожному видати згідно з ділами життя. Вот он незабаром приходжу, дозрілі земні жнива, блажен, хто мене чекає, щоб мати нове ім'я. Доньки невіста говорять криди, хто чує голос, кай кажуть приди. Хто прагне, нехай прийде, хто хоче, нехай воду життя даром бере. Забудуться речі колишні, не буде горя і жалю. Буду з народом радіти, тішитись царством святим. Стануть туди говорити, я вже їх почую, їм відповім. А духи невіста говорять, прийди, хто чує голос, хай кажуть, прийди. Хоче, нехай воду життя даром бере, прийде. Держитель, єдиний Бог слави, дух і невіста.